Він спостерігає. О, гляньте! О, ні! Він запитує. Що це за... Він досліджує. Цікаво, для чого ця кнопка? Супергровер покращений. Він з'являється. У салоні краси у центрі міста одна корова не може зробити ні кроку. О, ні! Я не можу спуститись! Рятуйте! Рятуйте! О! Що це було? О! Я прилетів! Суп! Супергровер покращений! До ваших послуг, пані! О, дякувати Богу! Мені щойно зробили зачіску, і в мене велика проблема! Чекайте! Не кажіть мені! Хочете бути брюнеткою, а не білявкою? Ні. Невдоволені відтінком? Ні. Проблема в тому, що я не можу спуститися, бо я корова, а корови не вміють спускатися. Та це не проблема! Як не можете спуститися, то зробіть так, як ми, супергерої. О, що саме? Ми станцюємо! Музику! О! Повторюйте! Тепер вниз. Так, стоп, стоп, стоп. Що? Щось не так, моя мила молочна королево? Корови не танцюють. Зрозуміло. Телиця, а не танцюриця. Та не хвилюйтесь, я знайду вирішення вашої проблеми. Відійдіть! Бо я використаю свою силу спостереження! Я бачу, що ви там на горі хочете спуститися вниз. Але ці сходи на заваді. Точно! Тож, постає питання. Як нам спустити цю корову, не використовуючи сходів? Саме так, супергровер. Тому настав час застосувати силу дослідження мого. А, і як саме? Я позбудуся сходів. Але як? Я використаю суперсходознищуючий удар. Хай-я! Ого, я спостерігаю, що вони дуже тверді. Які ж вони тверді? О, ні. Як же ж мені звідси спуститись? Якщо я не можу позбутися сходів, то може ви їх перестрибнете? То як? Але ж бруківка дуже тверда, і я зіпсую педикюр. Не переймайтесь, моя коров'яча красуне, бо настав час сили супергроверської технології. І воля! Невже батут? Так, те, що м'яке та пружне для вашого приземлення. Тепер перестрибуйте сходи. Гаразд, я спробую. Йо-ху! Йой! Оце був молочний шейк. О, ні, я там звідки й починала. Це безнадійно. Я супергровер покращений, не знаю такого слова. І як безнадійно? Що це таке? Це слово означає, що надії немає. О, дурниця. Ніколи не можна здаватися. Дайте, ну, я краще придивлюся до цих сходів. Своїм суперзором я спостерігаю, що ці сходи дуже нерівні. В чому і проблема? В нерівностях. Тоді ми повинні вирівняти ці сходи. Перевірю найкориснішу шкарпетку. На щастя, я приніс свою суперсходовирівнячку. Ви про цю дошку? Так, вона ідеально рівна та пряма. Дуже пряма. Так. Лише поставте одне витончене копитце перед іншим. Я спробую. І ви повернетесь на пасовище.
Ой-ой, я все одно не можу спуститися звідси. А ви важче, ніж я думав. А назад, назад, ай! Гадаю, ви щойно зробили рампу, супергровер. Що-що? Рампу. Це така похила площина згори донизу. О, гадаю, нею я зможу пройти. Справді? Аже ж, я спробую. Виходить, я спускаюся рампою. О, дякую, супергровер. Немає за що. Так наш супергерой дізнався, що спускатися можна не лише сходами, але й рампою. Дізнався, але як важко.